And this one's for you. And you can tell everybody that this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down in words how wonderful life is now you're in the world. Юлія Лисенко. Валера, ти сьогодні такий гарний. Я думаю, що це такий новий тренд, новий глямур, так що... І економно, і красиво, і модно. Як ви розумієте, журі буде оцінювати не те, в чому ви вбрані, а те, як ви співали. Сергій Пенкін. В принципі, все дуже здорово, я попав в сказку. На хорошем уровне. Ну вот ваша интонация голоса, немножко была неуверенность. Вы немножко такая тремоляция чуть-чуть была. Надо сильнее, даже если вы выходите на конкурс, не стесняться, с таким упором петь. Вот все в основном было очень здорово. Но опять же, есть к чему расти. Я ставлю 9. Спасибо. 9 баллов, Сергей Пенкин. Дякуємо вам. Вікторія Лук'янець. Я би хотіла наголосити на тому, що інтонація якраз і краса голосу була дуже, просто надзвичайно красива в нижньому регістрі. У вас, Валерій, у вас в першу чергу. О, дякую. І мені дуже сподобалася пластика у Юлічки. Що стосовно вашої пари, у нас дійсно тандем з Сергієм. Я також ставлю 9. 9 балів, Вікторія Лук'янець. Олексій Рибніков, прошу.
Вы знаете, что если предыдущие номера я как-то анализировал, смотрел все, то здесь иногда заслушивался и забыл о том, что нужно анализировать. Это было очень красиво. Абсолютно стилистически точно выдержан жанр мюзикла. Я послушал действительно сцену из мюзикла. И хор в этом номере звучал просто прекрасно. Так что я ставлю тоже 9. Спасибо. Я ставлю 9 и поздравляю с очень хорошим выступлением. Дякуємо. Ми перехвилювалися на страху. Ми були готові на всі 100, а заспівали на всі 50. Нічого, я вважаю, що як для першого ефіру цим хтось не був. У нас є всі шанси достойно себе показати або навіть перемогти.